Заземлення. Практика християнського життя. Вітаємо в студії Світлого Радіо фахівець з міжнародної співпраці, представник бізнес коаліції світового іванівського альянсу, автор і перекладач Олесь Дмитренко. Олесь, привіт. Вітаємо вас. Про що говоритимемо сьогодні в заземленні? Сьогодні поговоримо про соціальні мережі і найпотужнішу соціальну мережу в світі. Соціальні мережі це типу Facebook. Тікток, Інстаграм, що там ще. Ну, Про ВКонтакті не будемо, мабуть, говорити. Про <ріп ріп та>, однокласне. Це, це, це випадає з нашої парадигми. Але тут правильно ти зауважив, є ще LinkedIn, наприклад, мережа суто професійних. А Twitter, це теж воно? Це теж воно. А Живий журнал? Ні? Ну чому? Це теж воно в іншій формі, але це все різновид різні форми. Мережі однодумців у різні форми, от, взаємодії між людьми. І для нас сьогодні соціальні мережі це явище, ніби відкрите Америку. Ми щось таке нове відкрили. Соціальні мережі, це щось нове. Але чи так воно насправді. Ні, ну, Якщо є якісь зв'язки. Просто, просто нові засоби інформації. Тобто, мережа світова павутина взагалі з'явилася. Це дало нові можливості для комунікації. А взагалі-то мережі були завжди. Будь-які зв'язки, там, скажімо, торговий шлях із варягів в греки. Це теж соціальна мережа. ну, Просто вона така Дніпроподібна, типу ну, як стрічечка. Але в принципі, ну, пасму мережі, скажімо. Як гарно сказано, Дніпроподібна стрічечка, це я такого ще не чув. Супер. Е, та чому, чому е, ну, ця тема виникла? Ну про що це? Тобто ясно, що людина соціальна істота, от і що вона пов'язана ну, сім'ю в широкому смислі можна вже як таку перевісну соціальну мережу розглядати, там, де вже є дядьки, тітки, там двоє дідів, двоє бабів, там ну мамини батьки, там татові. Тобто, велика сім'я це вже перша мережа, в яку ти, начебто імплементована, і ти в ній себе взагалі розкриваєш у цих от зв'язках. Потім у тебе з'являються друзі в дворі, вже додається там нових оцих от синапсів вони там поєднуються. Гарне порівняння, до речі, з синапсами це щось це моє. Ну тобто, це це не те, що старе, як світ. Це як сама людина, як от сама вона сама себе усвідомлює. Просто сьогодні, коли ти кажеш, як ти сказав, соціальна мережа, то перше, що вискакує, це там ну у мене Фейсбук, наприклад, я більше туди, у mm -hmm. когось щось інше, там так, телеграм, так, так. Фейсбук, Інстаграм багато залежить від поколінь. Покоління, яке в інстаграмі і у Фейсбуці, наприклад, це різні покоління і різні аудиторії. Це ще ми до тік Тіктока не дійшли. Тік-Ток, трошки менше молодше покоління, все в коротких відео. Це проблема дофамінової залежності. Постійна сидячка в телефоні. В як то кажуть, влипання в телефон, скролінг. Ти таке гарне таке слово скролити. От і це і тут є свої плюси, але ціла низка проблем на заході. Категорично забороняють, особливо дорогим школам, приватним школам ді... забороняють використовувати смартфони Дитина під час Дитина не має права приносити навіть в школи чи. Чи там має в роздягальні десь от залишити, у деяких в шафі у деяких приватних школах навіть приносити не повинно бути, але в більшості таких серйозних приватних шкіл я так розумію, в державних теж є правило. Це ти не можеш. От, телефон здається, кудись в якусь там комірчину замикається, і все дитина повністю навчається у школі. Ось так. Тому ось проблема цієї дофаміної залежності, як, як наркотика, як певної хімічної сполуки, певного задоволення, отрим... миттєвого задоволення від цього прокручування. Там щось гумористичне, там якась драма, там якісь емоції, там пристрасті. І дитина все це дивиться в неї там в мозок вливається оці такі гормональні сплески. Які зазвичай раніше отримали люди, граючи в футбол, співаючи пісні, там були якісь скакалки, стрибалки всілякі, якась фізична праця, задоволення від виконаної роботи, від результату, від навіть прочитаної книги, від чогось завершеного. І шлях до отримання цього задоволення був набагато довше. А от сьогодні, ось так: раз-два, натиснули кнопки, фіглі, -фі міглі, і вже є, і це така проблема. З іншого боку, є надзвичайно прагматична, е, е, прагматичний бік соціальних мереж. Наприклад, мережа LinkedIn, Вона ще каже LinkedIn, Написано LinkedIn, значить вони кажуть LinkedIn. Це бізнесова мережа. Тобто там головна мета зовсім інша специфіка. І зразу видно людей, які перескочили з мережі Facebook, туди відкрили для себе LinkedIn, Вони просто повторюють свою поведінку. З Фейсбука, туди в LinkedIn, а там своя культура, це ділова культура, це мережа, де про що йде мова зазвичай про кар'єрні успіхи, про досягнення. Хтось, наприклад, когось підвищили в посаді, він про це пише. Хтось перейшов з однієї компанії в іншу компанію це вже подія. Він про це пише. Фотографії пов'язані з професійною діяльністю, зазвичай з успіхом. Тобто люди прагматично... Так би мовити, просувають себе і вирішують свої професійні матеріальні якісь питання, шукають персонал, шукають партнерства, ділові зв'язки, ділові стосунки, тобто ціла культура. Але зараз я дивлюся, багато перейшло туди, і видно, що там, де якась драма, якісь популістичні всілякі картиночки, ну, котиків там ну не сприймають котиків. Але все одно посять і котиків, і, і всяке отаке, і видно, що трошки вже є когнитивний дисонанс, що люди прийшли з іншої мережі туди. Е, знову ж таки, Твіттер, коротенькі, лаконічні повідомлення про пташка, ще бетончик, ще бетон. Так, твітнути. Тобто це, ну, там, горо, горобчик, там, Твіттер. Цвіркуни, ну, Цвіркунин це трошки інше, але давай ми з тобою створимо таку мережу. Це цвіркуни. Цвіркуни. А чому, чому ми говоримо про соціальні мережі? Ну, Тому що ми такі і є, але ну, напевно, напевне от церква, ну, спільнота християн, ну, ясно, там можна говорити там, про якісь великі. Як то, конфесії, деномінації, але навіть от, е, якісь е, є такі от союзи незалежних церков от, в Україні, тобто людині мало сказати Я, я християнин, і навіть мало сказати, я от, частина помісної якоїсь спільноти, а бажано відчувати себе приєднаним, з'єднаним з чимось більшим, тобто, навіть якщо це якісь домашні церкви. То вони воліють знайомитись між собою і раз там на півроку чи ще на три місяці робити якусь таку ну, не збіговиську, ну, зб... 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 збирати кілька таких малих церков разом, поділитися досвідом, просто от побачити, що є такі, як ми, от, незалежні собі, і mm -hmm. так далі. Тобто, а... людині все одно життєво необхідно е... от... ототожнюватись і от усвідомлювати своє поєднання з більш широким контекстом. Чим ширше, напевно, тим краще, мені здається. А результати вже показують. Тобто збіговисько то було, чи це були збори, чи конференція ну, знову чи... ж таки. І, і більш того, одна людина скаже, це була благословенна конференція, а якась інша з боку скаже, це ваші збіговиська, знаю я вас. Тобто, це таке. Це ті, хто не були, так, для так. них це збіговисько. Не читав, але суждав. <реш> так, так, так. А ті, хто були, як ми з тобою, особливо там, що в студентські роки, коли нас питали, що там було. Там було все класно. Як там все було? Дуже класно. А що конкретно вже ніхто й не пам'ятає? Головне, що було класно, було чудово, і це було не збіговисько, це було щось прекрасне, якісь конференції, наші такі молодіжні тоді всілякі були. От, зараз ці, зараз молодь робить свої такі всілякі збіговиська для, можливо, для когось. От, Для нас ми це розуміємо, це прекрасно. Тобто, є, ми наголосили на чому, Слава вже знав в нашому діалозі, що. Ось цей соціальний складник є органічним для людини. Вона звичайно. входить в життя, в сім'ю, в родину. Це ну, за звичайно, сімейна система. Я таке, поняття? Сімейна система входять в сімейну система, систему. Так, система. Е, ну, Одна з проблем, що є токсичні, є проблеми. От, от, це, це інша тема. Але загалом це певна система, вона виховується і далі вже сімейний виходить вже в соціуму, в суспільну систему, вже трошки складніше там. Шукати своє місце під сонцем, і є людина соціальне створіння, тобто їй потрібні зв'язки з іншими. Тоді вона в порядку, тоді все нормально. Хоча є вдача людини, хтось більше інтровер, комусь добре на самоті, хтось навпаки не витримує йому, треба постійна компанія і так далі. Це теж окремі інші теми. І е, ми зачепили, раз ти сказав вже про союзи, об'єднання сьогодні релігійні всілякі. І це ми говоримо до речі в контексті переосмислення. Переосмислення церкви, переосмислення суспільства і себе зараз в тому контексті потрясінь війни і її наслідків, в якому ми зараз опинилися. Отже, ми переосмислюємо. Тобто, чому ми взагалі зараз порушуємо ці теми? Ми переосмислюємо для того, щоб провокувати позитивно зміни на краще в нашому житті, в церквах і в суспільстві. Так от є союзи. Є всілякі, е, як це тільки що говорить, збіговиська, скажімо так, так, різні всілякі організації. І от якраз їх було б дуже гарно уважно подивитись на наші союзи, наші такі всілякі утворення, що це взагалі як явище, яке воно. Є поняття старої парадигми, є поняття нової парадигми з точки зору керування управління в світі, взагалі в менеджменті. Є проблеми сучасної церкви, особливо проблеми мегацерков, тому що вони виросли в певній парадигмі. Це називається Це західна парадигма, парадигма модернізму, таких модерних ну, ясно, що зараз і постмодерних церков, але в принципі ноги ростуть з модернізму, з інституції оліз. Інти... Інституцій. От є позитивне явище. Західних інституцій з точки зору політики, коли влада не належить одній людині, а балансується різними інституціями влади, це одна тема, я вважаю, це надзвичайно позитивне досягнення західної цивілізації. Але є інституціолізація церкви, яка має, на мою думку, такий сумнівний ефект, тобто, принаймні, неоднозначний. Це створення складних структур, вертикальних структур, утворення таких нагромаджених великих громістких таких на зразок великих корпорацій. От утворень. І це вже трошечки не, не дуже добре, мені здається, для церкви. І тому, коли ми говоримо про союз різні об'єднання, то справді важливо це теж переосмислювати. Яка модель керування? На чому стоять ці інституції уже релігійні? Наприклад, на, на чому вони яка я, звідки, звідки вони я, як вони функціонують? Чи це працює сьогодні? Чи є розрив між поколіннями? Поколіннями, наприклад, є, є покоління 90-х років в Україні, є різні країни. От у нас свій унікальний контекст на 90-ті роки в Україні це час духовного пробудження. І саме на, цьому, на цій хвилі духовного пробудження утворилося дуже багато церков. І це дивовижний був час прекрасний, але далі йдуть наступні покоління. І чи є розрив між поколіннями тих, хто абсолютно щиро, глибоко. Переосмислив, тому що всі ж були атеїстами, потім стали віруючими не просто так. Там було пересмислене, там був емпіричний досвід, було зміни життя. Коли, ну як в іванських історіях, був сліпий, а тепер бачу сліпий не фізично, духовно сліпий, морально сліпий. Йому відкрились очі. Він бачить, йому розкрилась картина світу, як, як воно є насправді є Бог, є принципи, є цінності, є істина. І Це грандіозно, не зважаючи на всю а, таку атеїстичну радянську пропаганду. Тобто це прекрасно все відбулося. І ось є нове покоління покоління соціальних мереж, <риклад> про які ми говоримо, так оцих всіляких штучок, дрючок сучасних. Чи це працює? Ми ж знаємо, що для, для, для цього покоління, оці всі вертикальні структури, прийшов єпископ і всі мають його слухати. Діти не розуміють, а чого він хто він такий взагалі? Він там єпископ. Чому? Бо в нього якийсь там диплом є. Йому вручили медаль, велику шапку, дали, вдягли йому там рясу, ще щось таке. Б, прийшла така. А їм воно абсолютно байдуже. Він вмикає телефон, натискає на кнопку і миттєво отримує результат, все, що він хоче. На таку тему проповідь, на таку, про істину, про те, про що завгодно, про шкарпетки, тут же якісь розваги і так далі. І цей, для нього, для для молоді це ні про що. Тобто, чому він повинен слухати якогось дядька, яку, щось там якась в нього посада якась там є, там ще щось, вони це не розуміють. Ну, це ми зараз зачепили тему авторитетності, тому що для нього, можливо, там так. творець якоїсь соціальної мережі авторитетної, якщо він там mm -hmm. сидить, він знає, хто такий там, Цукерберг, йому сказали, да, да респект і уважуха, зробив корисну річ там, і так далі. Mm -hmm. Тобто... Так, це проблема авторитетності, втрати авторитетів. Тобто, для е, молодшого покоління, ну, це, це проблема у, у цих от авторитетів, у цих інституцій, які ми собі, у собі і будували. У них інші авторитети, це якісь блогери, у яких багато переглядів. о, У нього стільки лайків, о, це, у нього ось. там срібна кнопка. Там. Це я розумію. Тобто так, це так, досягнення так. успіх. Ну, бачиш, як ти кажеш, LinkedIn. тобто, там успіх. Ти хизуєшся успіхом, ну. Кажеш, мене підвищили, мені зарплатню підвищили і так далі. Успіх. А у, у нього успіх от, срібна кнопка. Як срібна була кнопка, кількість переглядів. Якщо так, так. його дивиться 500 тисяч, е, наших... паралельні світи. Так, тобто... Паралельні світи віртуальна реальність, яка. Проникає в фактичну реальність. Тобто людина живе більше там в віртуальному світі, ніж у фізичному. І Якщо він популярний блогер, то він з цього має і монетизацію також. Йому не треба там кар'єрний зріст. У нього свій зріст, він росте там в цій мережі. Кількість переглядів, все там, реклама, і він заробляє на цьому так. Ну, це, це теж цікаво. Тут я думаю, що в багатьох оцих от таких класичних каналах телебачення теж була ще нещодавна паніка, тому що якісь два балакуни типу ми з тобою. ну У нас не немає. у нас не не, не переслідуємо такої мети збирати там цього аудиторію, спеціально цим займатись. От, ми щиро озвучуємо наші думки, все на нас. На От, але є е, е, якісь, е, ну скажімо, наприклад, Арестович і Фейген. Просто вмикають кнопку, починають балакати. 500 тисяч в прямому ефірі зразу дивляться. І в класичних оцих телеканалах, як вони звичайно, там ці, це ціла індустрія, ціла гавр, там, там тисячі найманих працівників. А тут два. Просто балакони, плюс можливо, один асистент. Ну камеру там хтось включив. Тут, звичайно, і вони і там 500 тисяч дивиться їх, і це більше ніж дивляться всі ці за старі парадигмі канали, які були призначені для, для різних цілей, і політичних, і яких завгодно і, можливо, десь і пропагандистських. А тут просто будь-який балакун, який людям подогли подобатись людям. Просто балакає, вмикає. Ну, Звичайно, це просто. Не, не завжди це все так просто, як ми зараз з тобою говоримо. Є... Оце як різні Соловей, різні речі. він собі просто співає, він же ж не напружується, я так, так. підозрюю собі. Це його соловійна пісня. А Twitter. Люди там стільки пісень про Соловейка написали, стільки віршів, таких mm -hmm. розчулених собі. От mm -hmm. Заходить, значить. От так. Так. До речі, пісні, пісні дуже швидко набирають. Переглядів в рази більше, ніж будь-яка балаканина. От музика, пісні. от це... Я може, це... давай співати з тобою. Ні, ну, Спочатку треба з цими ще бетонав соловейками стати. І тоді засвистали, засвистали коз, козаченьки. Або козаченьками. Отже. Тому є, так, і це є авторитет, ага, їх дивляться 500. Але якщо молоді вони не подобаються, ну там обличчя таке ну не, не цікаво, вони не будуть дивитися, але там буде своя аудиторія, молодь буде щось інше дивитися. Але ми говоримо про соціальні мережі. І ось що цікаво. Для мене недавно стало відкриття. Ну що я от сприймав, що це нове явище. Це прямо революція. І ось я читаю статтю Джефа Ріда на цю тему. І його теж ошелешила одна праця наукова, не християн, не релігійників, абсолютно прагматична праця про теорію мереж, теорію соціальних мереж. І автор зазначив, що першу таку мережу, на його думку, причому ж абсолютно успішну і зразкову, і варту наслідування, створив Хто, як ти думаєш? Я думаю, йшлося про апостола Павла. Так, <свят> так. тобто він вважає Павла еталоном соціальних мереж. І ось цікавий ось цікава думка. І коли ми годимося на сучасну церкву, яка прийшла до кризи, кризи мегацерков, до речі, українські церкви часто повторюють застарілі вже книжки, західні книжки, всякі теорії, всякі ідеї, які привели західну церкву до кризи, а українські церкви досі повторюють усі всілякі їхні вчення. Навіть не розуміючи, що вони, вони просто запізніло заводять себе в глухий кут. Тому ми бачимо кризу церкви, глобально церкви, розуміється, всі українські там пасторичі не розуміють. Ми говоримо з одного боку, криза сучасної церкви, <кхід> і з іншого боку, ми бачимо модель ранньої християнської церкви, особливо періоду перших, умовно кажучи, 300 років до Костянтина. Ось цікава тема. І цей період, який ми завдячимо, ясно, що є всі апостоли, є отці церкви і так далі. Так далі. Але все-таки вимальовується з точки зору соціальних мереж, зв'язків, поширення, налагодження цих всіх взаємозв'язочків. Завдячимо апостолу Павлу. Так, це так звані так звана пауліністська модель. Ну, лінивий тільки про це не, не читав, там не говорив, що дехто взагалі каже, що ну, Ісус, він типу як реформатор, десь всередині юдаїзму, і тільки Павло створив християнство, як воно є. Він проповідував це нове вчення в своєму розумінні, в своєю мовою, своїм апаратом, взагалі світоглядним, і використав ось таку річ, як єврейські діаспори. Перш за все, як синагоги, які були в різних діаспорах в Римській імперії. Він просто навів довідки, де вони є. А він уже був, так би мовити, цим фарисеєм. Він уже знав, у нього була вже своя мережа. До речі, ну, це така була розповсюджена вже, ну, як секта чи деномінація, те чи я. От, І він ішов в ті міста, де є синагога. Навіть в Филипах там було. Недостатньо чоловіків, євреїв, і тому у них синагоги ще не було будівлі. Можливо, там були якісь проблеми через те, що це воєнно римське містечко було якесь для ветеранів. Але євреї збиралися там біля річки. Все одно у них було місце, просто неба, але все одно синагога. Синагога від слова, грецьке слово зібратися, зійтися докупи. От вони там сходилися. І він проповідував і говорив, що вам першим, вам першим я. Говорю, тобто тут на основі вас, от всі, хто повірить моїй проповіді про те, що от Месія це оцей Ісус, який нещодавно от об'явився там. Е, от таким от чином, тобто, він оцю от мережу історію. Фактично, вона вже була, тому що євреї е, діаспори, вони між собою контактували, звісно, емісарів там висилали, щоб було все більш-менш там, як у вас справи. Цікаво, до речі, коли Павло і Силуан, чи Павло і Варнава приходять кудись в синагогу, їх зразу о! Звідки ви прийшли? Будь ласка, прошу на сцену нам вон. Тобто, газет вже не було. Це фактично от вони були засоби масової інформації. Розкажіть, звідки ви, хто, ви, що ви кого знаєте, і так далі. Які новини в світі, де, ви якими дорогами йшли, кого зустрічали, які синагоги вже відвідали і так далі. Тобто Мережа була, в принципі. Але Павло якось її апгрейдив, і е, ну, тобто, вона стала от такою от месіанською мережею месія аля Месія прийшов. Ну, тобто, напевно, він не будував на порожньому місці, але все ж таки щось нове, щось революційне він привніс. Не можна сказати, що. Ну, угу. Так, тобто, там є його, це його діти ще в якомусь сенсі слова, і от цього його розуміння. Я проповідую таємницю, от, оця от церква взаємо. З з'єднувальними зв'язками воно там. Він каже. І він каже, що це як тіло. Там. Ну, не на клітинному рівні ще не було мікроскопів, про клітини він нічого не міг писати там. Чи про головний мозок, хоча про голову саме він пише, не про серце, а каже, що голова Христос. Тобто, все ж таки, вже були медицина була достатньо розвинена, там головний мозок, там, от, нервова система і так далі. Щось уже з цього, з цієї опери. Так, звісно, тут важливо зауважити таке, що стосовно погляду на Павла, популярний погляд такий дихотомічний або конфронтаційний. Павла протиставляють Ісусу. Ісус це одне, Павло це інше, Павло одне церква це інше, Павло одне там, юдаїка це інше. От такі всякі дихотомічні штуки, ніби все все протилежні речі. От я тут категорично, до речі, не, не згоден з таким. Я вважаю, якраз Павло, він абсолютно гармонійно йде в, в Христовій парадигмі, в Христового Євангелія. І те, що він заявляє, друзі, мені відкрилася ця таємниця Христового Слова Христового відкрилося. І ця таємниця називається Церква. Мені це відкрилося. Тому те, що робить Павло, це є ніщо інше як реалізація Євангелії Христа. І оце так зване поняття хрестове вчення, оце дідаха хрестове вчення, яке часто наука Христова, такі словосполучення використовує, наприклад, Огієнко в своєму перекладі, наука христова, хрестове вчення, оцей шлях, це концепція шляху християнську. Мається на увазі певна ось ця, е, світоглядна, світоглядно-богословська е, парадигма е, от, е, християнства. І ось він каже, що мені, мені це відкрилось, це називається церква. І ось про це я сповіщаю, я це розказую. Тому, на мою думку, Павло просто те, те чому навчає Павло, це і є Христове вчення. Те, що Христос почав Євангелії, далі Павло його ну, більш розкладає по поличках, якщо хочете, але це є однаковісніке те ж саме євангельське вчення, там немає нічого. Такого суперечливу чи конфронтацію. це одне Це християнство, яке більше розгортається, розкривається. І не тільки Павло інші апослав. Тобто, коли Христос каже: друзі, я просто друж, ви просто не можете зрозуміти. Я навіть не говорити не буду. Зараз ви цього не зрозумієте, але потім буде час, вам відкриється, ви це зрозумієте. І тут Павло каже, о, відкрилось! Я бачу ось воно, це мережа, це церква. До останніх кінців землі, хто скажу, приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і ви станете свідками моїми ну, від Єрусалиму, до Юдеї Самарії, почавши, продовживши, і до останніх кінців землі. І ось Павлу відкривається це, він розуміє. Що ці більші діла будете чинити, ніж я чиню? каже Христос. Все це стосується от сучасної мови питання масштабування. Сьогодні є масштабування бізнесу, масштабування організацій, проектів, всяких задумів. От, але на той час Павло розуміє, що йдеться про масштабування християнства, тому що це була просто невеличка групка учнів Галілеї, рибалки собі. Хто ну, Павло розуміє. цього не застав? Він уже коли вливається в це, тобто там уже. Це вже Стефан розсіяння. І в принципі ми знаходимо його в, уже в Антіохії Сирійській. Це друга після Єрусалимської велика е, ну, церква, чи як вони тоді називались ну, група учнів Ісуса, які вже там висилають навіть місіонерів. От, оця історія відділу. мені. ми зараз прийдемо сюди. Це дуже цікавий момент. З точки зору оцих мереж, про які ми з вами говоримо. Так, ет, е, ну, храс, тобто ми не будемо далі акцентувати на цьому. Тобто, я бачу абсолютно органічну роль Павла у цій всій картині християнства і реалізації Божого задуму і того, про що Христос говорив. Тому там все нормально. Тобто, це не просто якась Павлові, якісь ідеї, які ніби що якісь там щось окреме, це, це дідахи. Є ще термін керигма проголошення Євангелії, яка часто звучить, звучить в новому ну, паралелі, паралелі, звичайно, можна провести. Хоча от кажуть, що Ісус Він ну, не використовував Слово церква, хоч там є всього два, здається, рази, де вчитується це слово в уста Ісуса. Там і я створю церкву, мою і в ворота пекла її не здолають. Але воно так виглядає, наче це от пізніше от така керигма вже церковна. Тобто він говорив про дітей Божих, про сім'ю. Тобто Добре. Брати, брати за одним столом. У нас один отець, мій отець, ваш отець, так. ми Божа сім'я. Фактично так. різні поняття, різні слова, але, як ми сказали, сім'я це і є перша соціальна мережа. Добре. А може вона ще на рівень глибше піти, більш деталізовано? Ніж сім'я. Ага. Ну, з я... чого можна почати церкву? з точки зору мережі. От, е, що є церква? Найменша одиниця, яку можна назвати церквою, на твою думку? Гадки немає. Мені здається, все-таки це поняття сім'ї. Е, от група братів за спільним столом. їдять. 100 я повністю згоден, і це є портрет. от Характеристика ранньої церкви перших 300 років. Це 100 Навіть, ну, абсолютно згоден. Але от з чого почати можна це явище? Тому що для, наприклад, синагоги скільки треба було сімей для того, щоб офіційно мати право започаткувати синагогу? десятеро чоловіків повнолітніх. Там це було пов'язано з певним наративом, певна історія про Аврама і Лота, коли він просить Боже, не, не погубиш ти содом. От, і та, відторгується, а що як там 10 чи, тобто, там, 50 праведних мужів, а що є хоч 40 там, от, які от, не зіпсуть і так далі. І Бог каже, навіть якщо 10, місто стоятиме, і ось ця от концепція, що місто стоятиме, якщо є 10 праведних мужів. Це, це грандіозно, це грандіозно, добре. Тобто ю, ю, юдейська е, символіка, якась культура навіть. Е, це ну, ну, уявлення, скажімо так, уявлення. Десятеро. Добре. Якщо менше, то вони виводяться. Добре, тобто, давай, як, давай я ще. Як веду. Лот з так, так. Зрозуміло, добре. От, І якщо в когось там не довіряє до Павла, то давайте ж тоді до Ісуса, до Голови церкви. От, Тобто це ж не, ну, не Петро, голова церкви, Христос, голова церкви. То що далі про ці циферки? Може, ти згадаєш, Ісус говорить? Про десять ми сказали, а Ісус щось цікаве пропонує. Ну, там є там є така досить загадкова фраза, що ну, це, це теж єврейське поняття, що при вустах двох чи трьох ось, свідків. два-три. Ось при вустах двох-трьох свідків буде, значить, під, підтверджене чи розглянуте чи твердим? Усяке слово. Так, це тобто... культура, це, до речі, теж з культури взято з культурно-релігійного контексту тих часів там, юдейської і взагалі тогочасного. І, тобто, там, Єроспорі... У євреїв є там є навіть анекдоти, ну, як, анекдотичні історії в так званих другоканонічних книгах з цього приводу про двох старців ласих до жінок, молодих, які домовились, що ми будемо свідчити проти однієї жінки, її звали Сусанна. Ця історія називається про Сусанна і старці. От, uh -huh. Вони вдавали себе благочестивців таких, а насправді вони були такі зіпсуті. От, і от там от ця, от розглядається ця історія, що в будь-якому законі є шпарини, є слабкі місця, які зло, зловмисники можуть використовувати, ламати систему. От. Так. Це така не, негативна ілюстрація, так? плюс не канонічних книг ти більше. От, а ми говоримо про, ну, так, про серйозні речі. Христос каже: де двоє чи троє, в ім'я моє зберуться. І ось, на мою думку, це перша точка відліку такого явища, як християнська церква, ось ця еклезія. Двоє чи троє в ім'я Христа збирається разом, і це зазвичай молитва. Є якась чи проблема, чи щось є таке, чи просто прагнення прославити Бога разом. І от там, де двоє, по суті, двоє це вже початок. Ну, а троє це ще краще. Двоє троє. Ось ця точка це вузлик. Маленький оцей синапс, який ти, умовно кажучи, образно кажучи, точка, маленький вузлик. Все, в ім'я Христа, ось це уже перший. Компонент чи елемент, якщо хочете, в цьому великому мережі, мережеві глобальної церкви. І ось в ранній християнській церкві ми бачимо ось це і відбувається. Так, Павло використовує юдейську систему, яку він дуже добре знав, тому що він сам був ну, можна вважати його агентом, можна вважати його. Фахівцем з міжнародних зв'язків, комунікацій, навіть зі спецслужбами його можна асоціювати, тому що він мав право страчувати християн. От. Його повноважили саме ось ці релігійні діячі от, з юдейського контексту. Він дуже добре знав, хто чим дихає, бо він сам був один з них і вважав, що він займається доброю справою, от, мав спеціальні документи на знищення переслідування християн. От тому систему він знав дуже добре, і потім звичайно все це розвернулось. Ми знаємо цю, цю історію навернення Павла, і він розвертає весь свій досвід, професіоналізм, свої персональні зв'язки, свої контакти і на рівні урядів, і на рівні лідерства і всього розвертається на користь церкви. Він використовує цю систему. Але початок це Христос, це Господь каже, де двоє, чи троє, м'яму є все там. Одна групка, друга, третя. Все і починається далі поширення християнства під, на День П'ятдесятниці поприїжджали з, по суті, з, з усього світу увесь світ на той час називали Римською імперією. Всі до останніх кінців землі це до, до кінця Римської імперії, наприклад, слава. Куди дуже тягло? От Павла він дуже він. В нього було три місіонерські подорожі, і він в який бік географічно його тягло туди. Це можна простерити, до, риму, до, Італії, до, туди, до прав... серця правильно, імперії. туди на захід, на захід, на захід. І коли його раптом арештовують, то там, де зі світської точки зору це поразка, що це трагедія, арештували апостола несправедливо. А він взяв це, розвернув це, каже: А я хочу поспілкуватися з кесарем. І там же ж римське право вони не мають. А він громадянин Риму. Він не має йому, не мають права відмовити і його везуть туди в той Рим. І він все одно цей апостол викручує все таким чином, щоб для місії для досягнення місії він, він в стратег, Рим. стратег, так кажуть, що всі дороги ведуть в Рим. Тобто, так. якби там вдалося йому діяти, то звідти вже набагато швидше цей процес так, відбув. Машкова. Ну, орендували будинок. Він сидить там, пише листи, ці листи циркулюють по всьому, по всій Римській імпері, це дивовижно. Тобто це особистість. Але тягло його все далі, далі. Ну, в принципі, в Рим. Але. Іспанія, от кінець, останні кінців землі, це була Іспанія. От чого його туди-туди-туди? З Палестина це була Україна, це, це таке щось таке, ну невідомо що, відверто кажучи, на той час, з точки зору ось римської величі, от по політики, от, технології всього. Тобто Палестина це рибаки, рибальці, сільське господарство, такий район бунтівний, складний, десь там з краю. От, а... Інший край це була Іспанія, ось в такому плані, десь так він мислив, і були ці до речі. Різні... Кажуть, що цей таршіш, в який пророк йона втікав. Таршіш, коли Бог йому сказав, іди в Ніневію, він сів на корабель плисти. То от це було уявлення краю землі. Тобто він поплив світ за очі на край землі, а це якраз якось асоціюється з Іспанією десь. Тобто він поплив в Іспанію. І можливо, у них от в уявленні це був край землі. Дійти туди, це означало донести Христа до кінця Всесвіту. Все, далі вже там нічого немає. Планета Океан починається. Так, так. Так, і ось цей натовп, який з'їхався на день п'ятдесятниці. Там перед тим було велике свято. Я думаю, що багато з цих людей залишили не тому, що це паломництво. Тобто, людям, якщо вони стоїть такі Іспанії, чи там Риму, чи звідки вони поприїжджали на різних транспорт, хто кораблями, хто ослами, хто чим завгодно. То я думаю, що значна частина залишилася ще на, після Пасхи на наступне велике свято. Там буквально скільки днів? 40 чи скільки днів? 50 50, 50 днів до наступного свята. От. Е -е. І ось вони стають свідками цього всього, і їм відкривається на духовному рівні. Ось це сходження Святого Духа відбувається на пострілі. Відбуваються перші проповіді, роз'яснення цьому натовпу, що ж відбулося ще 50 днів тому. Оцей Христос, ви його, ви кричали, розіпни, це ви це зробили, але ви ж не зрозуміли, що відбувається. А цей був цей Месія. І зараз треба всім покаятись. І ось вони слухають цей натовп, вони прозрівають. Вони розуміють, що. Тут Бог серед них, тут щось надзвичайне відбувається. Відбувається це сходження Духа Святого. На те, як ми вважаємо, що це є народженням церкви з великої ну, от Це одна історія, тобто вони там з 15 різних земель, тобто 15 різних діаспор. Фактично, вони там всі кілька тисяч. В цій історії, ну, хай там частина з Єрусалиму, з Галілеї, з Юдеї, але ж частина. І оцих от критяни, аравітяни. І далі критяни їдуть на крит, аравітяни йдуть в Аравію, єгиптяни йдуть в Олександрію і так далі. І там уже скрізь християнські оці от спільноти. Фактично, а Павло каже, що я не хотів е, закладати на чужій основі. То що він мав типу обходити всі ці центри? Які за книгою дій уже насадилися тоді, за 10 років, ще до того, як він вірував, можливо, чи там за 12. Це, це важливий момент. Я думаю, там був конфлікт зі старою юдейською парадигмою, яка полягала в тому, що ти не можеш бути істинно віруючий, якщо ти не є. Не до непричетний до юдейської релігійно-культурної парадигми, О! якщо ти не є обрізаний, якщо ти не дотримуєш там тора і всі ці речі, то в такому разі оці юдеї, що переслідували Павла так сильно побивали його камінням. Це могли бути і месіанські юдеї, тобто. Які вірили, що треба обрізуватись, а він приходив, і на їхній основі нові ідеї приносив? були ортодокси, раз там е, антагонізм, несприйняття цих нових ідей. Хоча деякі мудрі люди е, і, і члени Синедріону, зокрема, е, так більш помірковано ставились. От, До до, Павла, до Христа, по перше, і взагалі християнські ідей були ось ці такий синтез ю, юдейської віри з християнськими ідеями. От. І було суто християнство, яке ми знаємо ось сьогодні. Суто християнство не було, яке тому ще ж Всі ж вони юдеї. Павло теж юдей. Він казав я фарисей, син фарисея, тобто, все одно це юдео християнство, так чи інакше. Але відмінність була в тому, що він говорив, обрізання не потрібне, і оце все кашрут, Оце й все це не обов'язково для тих, що увірують з язичників для богобійних. Так так це ж радикальне вчення. Павла поблегшення входу в християнство, так би на, на противагу юдейській традиції. Він, ну, тобто там було ось це. Він я впевнений, що він, коли говорить про різні основи, насамперед йдеться про впливи юдаїку на оті ідеї самого Христа, які він казав. От, е, тому що відбувається, повертаючись до цього дня п'ятдесятниці і поширення церкви, і ось ми бачимо двоє чи троє, можливо, більшими групами, меншими групами, справді порозпорошується до останніх кінців землі. І фактично це є перші місіонери, вони є носіями християнських ідей. Ми слухали нам відкрили, що там був Христос, а його розіп'яли. А там про нього говорили пророки. А тут, а те, а те, ате, ате, так вон воно виявляється, як все це було заради ось цього. Це, тобто, тут трошки ми щось бачимо. Великий знак питання. Але утворюються такі громади однодумців буквально ну, за один день, якщо хочете. Церква поширюється без телебачення, без ютубів, без радіо, без газет врешті-решт, без журналів. Просто з вуст в вуста Люди, Людина дивиться в очі в іншій людині і щиро правдиво щось каже, те, що насправді відчуває, переживає. Вони говорили про великі діла Божі в день п'ятдесятниці, бо вони відчули цю Божу присутність, Божу святість і. Скажімо так, фізично не відчули Боже благословення на оце явище, яке називається християнська церква. Про великі діла Божі сказано, що говорили ті 120, що зібрались там. Тобто, ті, які знали Ісуса, любили його за життя. А mm -hmm. от ці, от кажуть, ми чуємо, як вони говорять про великі діла Божі. Про які великі діла вони могли говорити? Про Ісуса. Як він ходив, як він вчив, як він зцілював, там преобразився на горі, хто його знає, там про що, але про якісь от так, так? що Бог виконав. От те, про що у пророків було, що буде так. світло О, там, і так далі. Ось цей момент. І є, є таке явище Еврика. називається Еврика Відкриття. Тобто, ми думали, думали, ми слухали. В ми, нас був пазл, у нас були фрагменти вчення Христа. Ми чули проповідь на горі. Ми те чули, ми те чули. Ми бачили дива, і девайс, цілення, і до нас не доходило. Ми чекали політичного Ісуса. Ми чекали політичного. Ви з визволителя от Палестини від римського гніту. У нас ще й мозги були тільки отут і зараз, от такі все, тільки земні. І тут нам відкривається оця Евріка, що Христос говорив взагалі про інше явище, про інший вимір, іншу площину. Взагалі, Він говорив про нове, духовне. Явище, яке називається церква, і оця Еврика. Евріка, і ось їм все це відкривається. Що всі ці пророцтва від там Мойсея від Авраама, Сякаякова Якова, до пророків, до, до останніх пророків, всі ці речі, воно все говорило про цього Христа. Ось тільки що вони з ним жили, діли ось тут. Ось про що йдеться, вони тоді не розуміють, а зараз вони розуміють. Ось, ось це, це Еврика, скажімо так. До речі, слово, яке дуже от виглядає так, що воно от спорідене зі словом еврика, вживається в Євангелії від Івана тричі, в 20-му розділі, коли Марія Магдалина приходить і каже: Я побачила Господа. Оце слово побачила, воно дуже схоже на слово Евріка. Потім десятеро говорять: Хомі, ми побачили пана», Значить, Ті самі слова, те саме слово Нам слова, відкрилося. Вже. Так. І він каже: Я поки я не вкладу, я не повірю. І тоді, коли Він говорить, коли Ісус з'являється, Він каже, Пане мій і Боже мій. А, Ісус каже: Ти повірив, тому що ти побачив знову це слово, Евріка. Ну, побачив так, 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 побачив. там дори, стосовно Дня П'ятдесятниці, теж вони очима вони не бачили, але. Так і іс, мені здається, що і Ісус не має на увазі ти очима, побачив, а Він має на увазі, ти саме. Ти відчув, прозрів, ти я прозрів. думаю, прозрів до такої міри, що люди відчувають Божу присутність фібрами душі, навіть фізично вони відчувають ось те, що харизматичні церкви люблять називати помазанням, там, якимось там таким от е, хрещенням е, в, в Духа Святого чи Духом Святим, але йдеться про фактичне. Uh, per... ну, в Біблії є ще таке слово екстазіс, досвід. екстаз і Павло прийшов в виступлення п -п -п Петро uh -huh, на, екс... на там на даху, коли він бачив це полотно. Там оце слово екстазіс так, вживається. Так, вот ну екстазіс, це вже таке з... сильніше, Це зах це переживання Бога до ну, таке ну досить небезпечне не знаю, вічні так в тілі чи не про, в тілі про ре... на сьомому так, небі, так, тобто, чи на дванадцятому небі це вже так. міст таке на межі містичного, так. От, а я говорю теж, це теж містика переживання Бога відчути присутність Бога. Е, тобто хімія, яка є в людині, відгукується на якусь істину. І, значить, це, це унікальне явище. От, і я думаю, ось, от вони буде, от, от, далі такі слова переповнена була, сповнений Духом Святим, переповненим Духом Святим. Оце звіти, і ось все це ожило. Там з'являється сила. Як Павло каже, проповідь моя не в словах переконливових. Людської примудиш, як філософи, збирались ці балакони на, ці, на ці цих ареопагах, там і, і це балаболили. Хто кого перебалакає? хто... От там не просто так. Там треба було правильно балакати. Якщо, там, ти, і... якщо ти робив не по правилах, тобі казали: стоп, помилка. Зійди зі сцени. Слідуючий. Вмі... Да гарно треба було і, бал... ну, і рентки балакати. Це риторика, це ціле мистецтво. Там і логіка, якщо ти перестрибуєш через, значить, там не можна було. Ну, нас ти, шансів... ти ну, Будь-яка тобі... гра має правила. Шансів немає. Ні. З перших хвилин ми зробили. Слава Богу, що мене вариав а на Світлому радіо. <рес> Це найкра... найкраща реклама. Хто нашовчив? <рес> <рес> Так, і е, Слава, ти про що ми говоримо? Я тебе ми зараз, ми збив. Зараз ти, Просто ми почали з Павла. Тепер ти кажеш, що це почалося раніше, років там на 15, там до Павла, а з саме дня п'ятдесятниці, ось ці двоє троє розійшлися. Роз'їжджається по всі ці, і все, і починається християнська церква. Павло, Павлові відкривається. А я ми ж цитували, що слово моє не в словах переконливих людської премудрості, але в доказі духа та сили, як апостоли говорять. От. Ось це цікаво. Тобто, християнство це не просто набір балакучих якихось ідей, про які можна просто балакати, там, філософстити. Тобто, це було щось більше, коли люди повернулися з Єрусалиму, сповнені Духом Святим, в свої звичайні громади, де про на цю тему про Авраама, Ісака, Якова і пресухоче. Вони там з покоління в покоління всі ці історії на зубок знають. А тут з'являється щось потужніше. Це щось більше. Ось, будь ласка. І далі вже ми бачимо Павла. Павло включається, йому відкривається ідея церкви. Там, були, був і Петро активний, і інше, ми не, не багато знаємо про інших апостолів. але очевидно, Дещо що знаємо, так... я хотів би от просто сюди вставити е, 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 так звані соборні послання. От саме, що, що, що мається на увазі, що є вже якась мережа, і коли людина пише, вона не пише конкретні, конкретній спільноті в конкретне місце. А мається на увазі, що вони або переписуватимуть і відправлятимуть далі копії, розсилатимуть далі, або передаватимуть цей лист. Він як циркулярний, він мав пройти через там 20 там чи 10 різних певною мережею пройти. Тому вони називаються соборні послання. Так звані соборні, мені здається. циркуляри, циркулярні, тобто такі. вони не конкретні. Вони там, от, наприклад, як і всім розсіяння та євреям так, так, розсіяння, братам і сестрам в А Що таке розпорошення? Це ну. Це от діаспора, вона від церкви щ... до церкви, широченна. від громади до громади. Угу. Тобто, якщо у Павла конкретній спільноті, але там є застереження: там прочитайте цього листа ще і в спільноті такій-то, А той лист, який я надіслав спільноті такій-то, прочитайте і ви також. Так-так, Але це природа, ось цього, те, що Джефрід називає коннекторами зв'язківці. Зараз ми до цього перейдемо. Отже. Є оці точки маленькі групки, є на базі синагог 10 утворюються громади. Вони починають знайомитися з християнськими ідеями. Є місія наших апостолів, які йдуть туди, розказують, що там, де як. Є апостол Павло, який розуміє, що треба завершити те, що заповідав Христос. По суті, будувати церкву, щоб вона поширилася до останніх кінців землі. І він починає ці місіонерські подорожі. І утворюється на базі цих маленьких церков, маленьких таких сімейних зібрань, утворюються невеличкі громади, і це вже є церкви християнські, і на базі міста, наприклад, утворюється ціла мережа. Християнських церков, як у форматі сімейних зібрань, несправді, біля столу ми починали з цього християнство. Це перших 300 років. Це стіл, ну, застоля в, в нормальному значенні цього слова. Це збирається сім'ї, є обід, є святкова така вечеря. Говорять вони про все, що хочуть, говорять. Це не є релігійне якесь зібрання, це природне звичайнісіньке, неформальне спілкування, але. Наповнене сенсом глибоким, там є причина, чому вони зібрались, Ісус каже в ім'я моє зібрались. Тобто там кінцева мета це все-таки обговорити певні питання, пов'язані з християнством, з христом, з істиною, що Христос вчив, що пророки вчили, роздивитись з різних боків. І ось так, от в неформальній такі обстановці відбувалися ось ці бесіди, і це називалося церквою. І там не було одного пастора, якому поставили. Такі якісь, як називається, кафедру. Чи амвон, кафедру. Посадили на лавки, як стадо, овець, чи баранів, чи козигодно. Натовп людей, які мовчить, сидить, не рухається, і має слухати одну людину протягом години. Годину. Ну, а Павло, він же ж там, коли приїжджав там. Говорив всю ніч так, що бідний хлопець заснув і впав з третього поверху. Це, так, так. Це теж було, але це, о, це дуже очевидно, що такі зустрічі були виняткові. Це була особлива зустріч. Це, бу, це не була норма. Це було щось особливе. Це формат сучасних, наприклад, Воно конференцій. Видно, що виняток, бо вони не звикші були. Бачиш, хлопець навіть не. Люди падають, от тут. Це був аналог от перших великих конференцій, коли є. Е, ну, ну, нагальна потреба. Павло н... тут проїздом, і він перший і в останній в нашому місті, і ми більше його може ніколи не побачити. І ми хочемо послу... Він в... по поличках нам розкладає. Послання до Римлян буде ну, зачитувати. По поличках розкладає суть християнського вчення. То хай би воно тривало там 12 годин, всі зібралися, і це ж. А всі ці маленькі домашні церкви позбиралися послухати Павла. Тобто, це така ситуація, це подія, так подія. а не щоденні може разом таке буває. Ну так і до речі, от як приклад, от того про що ти говориш, от такий хаб, типу, на базі міста, ось слово гарне хаб. Напевно, найбільше сюди підходить Рим. Тобто, мені здається, що історично відомостей найбільше збереглося про першу церкву в Римі. Про сто відсотків Рим. римські пресвітери, що там була група пресвітерів, а не один і так далі. От мені здається, що 100 як столиці, це... і, і там, там почалися почався рух християнський ще до, до Павла. От в чому річ і, і і багато де почалося до Петра, до Павла, Там вже були християнські громади і зв'язки, і так далі. І я згоден. Рим в цьому плані був один з найбільших християнських хабів, тобто є маленькі, далі вони є домашні церкви, далі є мережа домашніх церков. Є мережа всіх церков на рівні міста. Я про Рим згадав тільки в тому сенсі, що якийсь історичний відгомін, якісь відомості, якісь хоч якісь дані, хай напівлегендарні, якісь тому, що є ж різні апокрифічні Євангелія, Хоми, Пилипа, що вони, начебто, пішли не в Рим, а вони пішли в туди до персів. В Перську імперію від... подалі, навпаки, від Риму. Тобто от такі от речі, але про них відомостей майже не збереглося. Такі напіль легендарні. Ну, Той же, то же первозваний Андрій апостол і за легендами, що ну, він навсюди я, я, прийшов це вже стою. Це опері. я взагалі не розглядаю. Так, так. Це такі вже легенди-легенди. А так, я маю легенди -легенди. на увазі, що кудись там до Едеси чи до Персів вповні могли дійти це, люди, які знали. Ні, це все було не так далеко. Так, так, так. так. І. Е по перше, нам не треба навіть апокрифи в самому святому письмі до абсолютно достатньо відомостей. Що побачити. Рим це був надзвичайно потужний. О те, що сучасне оце слово хаб, ти його озвучив, айтішники зараз люблять. Вони утворюють зараз сьогодні наші мережі знову говорити про айті спільнот справді хаби і утворюють на базі великих міст. Це ж не просто так. Тобто є київські такий it хаб, можна сказати, є львівські айті хаб у нас в Україні. Є різні хаби, ну, в Каліфорнії, там силіконова долина і так далі. Тобто є ось ці хаби. І ось Рим був таким хабом, але крім Риму було ще два хаби таких. Ефес. Сто відсотків. І е... може, може, оця от Антіохія. Саме так. Ось Фирійська. три так. Ось було три, три великі хаби за часів Павла. Тобто, це вже оці мережі, це вже. Це вже ну, от мережі церков. От. І Павло, Павло це побачив. І він у цих місіонерських подорожах намагається виконати роль зв'язківця між всіма цими переплетеними. І він обирав великі стратегічні міста, тому що там вже були хаби. Якщо їх не було, він спонукав до утворення, до об'єднання. Ось цих домашніх церков у такі хаби, щоб далі все це були зв'язочки, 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 і він багато ж пише в корінтян, багато і в інших посланнях багато є на цю тему про ці суглоби, що можна порівняти церкву з, з організмом, де все переплетено, ну, все пов'язане між собою. І Його дуже хвилювала чистота доктринальна. Чому він з такою ненавистю він пише до Галатів, каже: Ви що, ідіоти? Галати, що ви? Повертаєтеся назад в це старьо, в, цю, в, цю, в, в цей законництво, в це дотримання закону. Оце складна тема, Христа. до речі, тому що був ще один хаб, типу як церква матір в Єрусалимі. Хоча ми от його зараз не таке враження, що вигнали цих огречених апостоли лишились в Єрусалимі ну, на книгою дія апостолів 12 там чи скільки. А всі розпрошились, і от з тих пір піднімається оця Антиохія Сирія, яка стає от в книзі дії апостолів. Після цього уже якимось центром. Там вперше стали називатися християнами. Там Дух Святий Прорік відділить мені Варнаву і Савла на цю роботу. Про хаб Ефеський це окрема історія. Це книга об'явлення, апокаліпсис. Там оці от сім церков. О, будь ласка. Так, так, так. Чітко озна... да, то Ось що я маю, на увазі, коли кажу нам небезкової апокрифічнікі книги в цьому плані використовувати, там достатньо там абсолютно достатньо, щоб побачити ось цей головний тренд, так би мовити, ранні християнській церкві. Чим зайвався Павло, безперечно, виникали релігійно-культурні конфлікти. Це явище нормальне, це нормальне явище і. Він танцював на вугіллі, цей Павло. Він розумів, він такий, там десь комусь треба, він дуже жорстко ставив. Там він, навпаки, Пише такого листа до, до Римлян, там дуже, господи, там дуже складний лист. Так, якщо там... порівнювати з галатами, то там от танець з бубном такий. Це танець, це та типу, з бубном. наче й сюди, але наче і сюди. І ти такий, то що ж з цим законом? Він так, типу так, так. добрий, чи він заважає, чи як там? Так, Тобто, це, це геніальні речі. І ось вам і мудрість, і, і, от, і, і Божа воля, і Божа присутність у цих всіх процесах. Тому перші 300 років ми бачимо. Християнство як мережу, мережу домашніх церков, але дуже добре організована в такі хаби, хаби в великих містах. І по суті, християнство це було об'єднання оцих хабів великих міст. Які можна далі структурувати на меншій рівні, все, але це були самокеровані хаби там. Не було там папи римської які-які вертикальні структури, якогось там менеджмента, якогось бюджетування. Цю всього. бюджетування було, але на рівні громад, ну, самих громад. Сами грома, тобто є громади, є хаби, і вони кажуть: ага, от в тих містах в тому вони регіоні демократично голод... обирали якихось. Ну хтось же ж мав за тими грішми дивитися. Ну... Пізніше це були єпископи, які все собі взяли, і духовну владу, і адміністративну, Правильно. і гроші. Критерій до лідерства був надзвичайно високий. Ми в це теж ми не хочу зараз. Це ж окрема тема, але, але зразу скажу, що критерій до церковного лідерства він описаний ну, і в посланні там, і до, до Тимофія і. Ну і до тита, і, до, і до, до різних послань. Тобто, наскільки високий, має бути непорочне є таке слово, має бути одної дружини чоловік, не п'яниця, не, не, не заводіяка. Тобто є високоморальна характеристика до лідера церкви не зале, там різні є ролі. Там в церкві. хоч Хочеться, згадується, як апостоли сказали Ісусові. Якщо такий обов'язок чоловіка до дружини, краще не одружуватися, <гум> так і тут. А ну якщо нічого не можна, то краще я не буду туди і лізти в церковне керівництво, <гум> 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 не випити, не, не побитись ні з ким так, не, але не покричати. Є ще одна деталь про яку не пише Павло, але є факт. Кому першому відрубували голову за його християнство, за його лідерство в церкві но... єпископа. Тобто, він коли каже, Пресві... що ці їх тоді він... ще називали. він пише про це, що прагнути єпископства це амбіція дуже добра. Але він пише в цьому контексту, що той, хто прагне єпископства, означає, що йому першому відрубають голову. Зараз про це чомусь люди забули про ці речі. Тому критерій дуже високі, і тому стосовно там матеріальних ресурсів, фінансів чи якісь господарчі речі вибирали деяконів там, і, і, і все, тобто, це на рівні громад, але я ось на чому оголошую. Це, до речі, важливий аспект життя ранньої церкви, коли в, в якійсь території, в якихось провінціях Римської імперії був голод, десь голод, або якесь переслідування, є якась проблема, глобальна проблема в церкві. Частина тіла, так би мовити, страждає. Тоді хаби. Які там і складки там, на святих, так і про що в листах потужні є. комерційні центри, там і заможні люди, там є землевласники, там все нормально. І потрібен посланець оцей зв'язківець, який віднесе З, Звичайно. — довірена від... людина, а бажано двоє щоб відмахуватися від розбійників десь на дорозі. Так, тобто, це були ці єпископи непогано підкачені спортивні хлопці, які могли добре там і в зуби дати, і все інше. Тому щоб, щоб благо ці благодійну пожертву доставити від одного хаба в інший хаб, який переживає кісток. Це проблеми не світило стати єпископом. З моєю спортивністю. Ну так, або ну, та, це не непископ, це, це апостол. І апостоли є різних типів. Є апостоли, які більше роль учителів виконують, такі доктринальна чистота віри і так далі. І є так звані зв'язківці, які їхня роль. Налагодити звісточки комунікації між цими різними хабами, слухай Ось, ми заглибилися в тему. А, а час, а час диктує своє. Може, ми якось уже вийдемо на, на щось таке сучасне? От що сучасний ти, я і слухач можемо з цього всього взяти? Ми... Що ми далеко зайшли від всього цього? Що ми втратили джерела? Ми втратили багато чого, не повторюючи чужі практики, які часто застаріли, які вже проблемні, не замислюючись, не створюючи своє, не аналізуючи, не, не маючи критичного мислення. Я говорю зараз про церкву і суспільство тобто і суспільство є застарілі, є західні практики, але чи вони справді свіжі, як то каже, чи вони справді. Актуальні на сьогодні, чи вони вже давно застаріли, а ми досі цю шарманку крутимо, будуємо якісь вертикальні моделі з якимись невідомо що. Тобто, вже IT, суспільство, вже цифрові технології, вже давно все не вертикальне, а горизонтальне, вже йде в мережі. Тепер дивіться, терористичні організації, як вони функціонують, як вертикальні всякі там союзи релігійних об'єднань. Ні, вони це пародія на модель соціальних мереж християнської церкви. Вони беруть той самий принцип, але використовують його на зло, на всякі терористичні ідеї. З ними дуже складно боротися, тому що це мережі, це такі маленькі групки, це переплетені, це таке невідомо що, його не можна зловити, його не можна цивувати. Може, це взагалі в природі. Ну, взагалі, в природі, бо якщо воно не природне, воно і не виросте, і його не буде. Тобто, це от щось таке в людській Щось Вдачі. таке є безперечно, але я тоді раз відповідь на твоє питання скажу: от сьогодні чим ми з тобою займаємося, і всі ми, от українці, от в нашому суспільстві з точки зору е, впливів, люди прагнуть мереж, люди прагнуть зв'язків, Е, араби е, зі своїм таким фундаменталізмом і радикалізмом е, з цих з цього прагнення. Е, Ну, не всі, звичайно, що не всі, але є виняток в винятковій ситуації, коли вони знаходять, знаходять відповідь на свої прагнення у терористичних організацій. І вони входять в такі от мережі. Ми з вами, як українці, як християни, врешті-решт. Тобто, чим ми займаємося, чим можливо, нам теж варто запропонувати молоді і наступному поколінню, і сучасному поколінню взагалі такі цінності? Такі сенси, смисли, заради яких варто об'єднуватись в маленьку групку, в домашню групку, налагоджувати місточки між собою. Тому що є Христос, є вчення Христа, яке стосується всього суспільства. Воно благодатно впливає на сім'ї, на стосунки. Воно оздоровлює душу людини, оздоровлює саме суспільство, всю нашу країну. То, можливо, ось ці ці нові акценти, які треба нашим. Церквам переглянути і формувати ось ці мережі незалежні. Дивіться, оці вертикальні структури, я не кажу, що вони прямо погані, вони можуть залишатися. Але що відбувається всередині цих вертикальних структур, що, що там, що там, чи є там життя, чи є оці справжні щирі оці такі зустрічі за столом заради тих тем, проблем, які мають сенс, які дихають сенсом, там, де не просто балаканина релігійна, а там, де те, що каже. Павло каже, моє слово, не в цій балаканині, але в доказі духа та сили, там, де є цілюща сила цих зустрічей, вона чиста, там немає начальника, там немає якогось експлуататора релігійного, скажімо так. Чи є оці всі авторитарні всякі секти, коли є один лідер, йому там, як то кажуть, всі там поклоніли. Тобто, це все нездорові явища у мегацерков, цих мегацерковці, вертикальних. От і от я думаю, зараз період війни в Україні час. Ось що я маю на увазі, коли кажу, що данумо переосмислювати церкву, суспільство і себе. Що ми можемо запропонувати нашій молоді з точки зору мереж об'єднання в різні мережі, в різні групи? Що це таке? Ми, як християни, звичайно, наше прагнення це передати наступному поколінню чисті. Цінності, принципи істини християнства, вони є запорукою здоров'я і, і навіть успіху і від собі, і навіть добробуту підемо ще далі. Добробут наслідок здорового життя людини. І, але як це робити, ось, будь ласка, таке домашнє завдання нашим церковним лідерам, нашим всім християнам, віруючим всіх деномінацій, і навіть теїстам, і тих, хто шукає, думає. Подумайте сьогодні в програмі заземлення з Олесем Дмитренко. Ми розмірковували про соціальні мережі і про церкви, про церкву як про, можливо, першу таку значущу соціальну мережу. Дякую, Олесю. До нових зустрічей. На все добре.